студії програми «Очі». Час дізнатись про найголовніші події цієї п'ятниці, 18 листопада. 700 об'єктів відремонтовано. Обласні обранці звітують. Відремонтувати народні доми. Їх багато. Відремонтувати, оновити садочки. Не пройшло і доби. Трамвай на Сихів втрапив у ДТП. На трамваї видно пошкодження на передній частині. Реальна історія Горянки на великому екрані. Невдовзі прем'єра фільму «Жива». Вони вже тут. Протестувальники заблокували дорогу на кордоні з Польщею. Власники авто на так званих польських номерах перекрили шлях до пункту пропуску Шегині Медика. Зранку водії повиходили з машин і почали ходити туди-сюди пішохідним переходом. Мітингарі вимагають збільшити терміни транзиту для транспортних засобів на іноземній реєстрації. Нагадаємо, що зараз ці керманичі змушені що 5 днів перетинати рубіж, адже в разі невиконання такого правила водіям світить штраф. Ще одна вимога обурених шоферів – спростити правила розмитнення автомобілів. Аби уникнути сутичок, на місце приїхали представники поліції. А от прикордонники просять оминати цей пункт пропуску. Через пікет на кордоні почали утворюватися черги. Протестувальники лише тричі давали дорогу автомобілям, які хочуть потрапити до Польщі. Втім, увечері мітингарі, так і не дочекавшись представників влади, розійшлись. Прикордонний контроль ми призупинили, проінформували польську сторону про те, що в нас відбувається акція перед пунктом пропуска. Чому європейець сюди заїжджає на рік часу, має право, ми до себе додому на іноземній реєстрації заїжджаємо на 5-10 днів. Відповідно до того, утворюються дві це корки, будемо перекривати кордони, стояти до останнього. Як депутати борються з корупцією, які умови створюють для іноземних інвесторів, розвитку бізнесу та що запланували реалізувати в майбутньому. Перемогами та недопрацюваннями львівські обранці ділилися більше години. Параскові дворянин курує 5 депутатських комісій. У її компетенції – галузь освіти, агропромисловий комплекс, антикорупційна діяльність, будівництво та охорона здоров'я. На порозі медичної реформи з ініціативи першого заступника у всіх лікарнях Львівщини мають звітувати про залишок ліків, які закупляють коштом обласного бюджету. А ще звітують про програму мікропроєктів. Її цього року виконали майже у повному обсязі. Вуличне освітлення у селах, ремонти у школах. До січня завершить відновлення останнього об'єкта. Це невеликі кошти, не порівняти з Державним фондом регіонального розвитку, але нам за той час вдалося, скажімо, за пріоритетами йдемо, відремонтувати народні доми, їх багато, відремонтувати, оновити садочки, більше тисячі, ті, що подалися, але ті, що перемогли, 700. Незначними коштами розпоряджається комісія з питань євроінтеграції. Її голова Тарас Вервега жартома називає найбіднішою, оскільки справ чимало, а у кишені не густо. Всього 18 мільйонів на увесь рік. Довелося обирати пріоритети. Це є програма міжнародного співробітництва і програма фінансування міжнародної технічної допомоги. Тобто, якщо ми говоримо про 6 мільйонів гривень в середньому на цю програму, ми потенційно можемо очікувати до 100 мільйонів додаткових гривень, які прийдуть в основному з Євросоюзу. Аби обласні обранці відвідували сесії, дотримувалися регламенту, слідкує профільна комісія Романа Кизими. За цей час побороли кнопкодавство, неодноразово зверталися до антикорупційного бюро, прокуратури тощо. Працюють над розробкою обласної антикорупційної програми. Фактично антикорупційну програму в Україні майже немає місцевих рад, а ми плануємо антикорупційну програму не обласної ради, а антикорупційну програму Львівської області. На Львівщині уже невдовзі можуть видобувати коксівне вугілля, звітує голова постійної комісії з питань паливно-енергетичного комплексу. На Жовківщині проаналізували перспективну шахту. Підтримували і червоноградських шахтарів, які неодноразово виходили на пікети. В планах покращити і шкільний транспорт. Обласна адміністрація працює над тим, щоб були закуплені автобуси на суму понад 50 мільйонів. Будують плани обласні обранці і на наступний рік. Зокрема, ініціюють постатейний розпис питань, аби кожен депутат знав, за що голосує і на що скеровує кошти з бюджету. Тетяна Дієк, Олег Гонтарчук, програма «Очі». А отже, в понеділок, 21 листопада о 10:00 відбудеться звіт голови Львівської обласної ради. Олександр Ганущин розповість про перший рік роботи ради 7-го скликання. Зустріч із журналістами відбудеться в прес-клубі, що на проспекті Шевченка, 11. Прес-конференцію можна переглянути в режимі онлайн на сайтах Львівської обласної ради та телеканалі «Перший Західний».
Що сьогодні найактивніше постять у соціальних мережах львів'яни? Знає Віталій Ковела і розкаже нам уже буквально за мить. Привіт, Віталію. Вітаю, Ірино. Деякі світлини із соцмереж просто шокували мене. Це що стосується сміття, а також я розповім про те, як сихівчани співають у трамваях і про зменшену копію ратуші для незрячих. Але про це згодом. У Львові з'явилися ледь не нові грибовичі. Фотографіями, на яких зображено гори непотребу, сьогодні поділилися користувачі Фейсбуку. Завалені сміттєві контейнери та нестерпний сморід на вулиці Героїв Крут, пишуть львів'яни. На світлині видно, відходи з цього місця не вивозили вже декілька тижнів. Так, зраділи, що склали пісню. Сихівчани заспівали в вагоні новенького трамвая під номером 8. «Повези, повези мене на Сихів трамвай» – такий текст склали учасники квінтету гарнізонного храму святих апостолів Петра і Павла. Відео, на якому пасажирів тішать музичним шедевром, очевидці одразу виклали в Фейсбук. Бронзовий макет ратуші встановлять на площі Ринок. Він буде півметра заввишки. Копію виготовлять спеціально для того, аби львів'яни і туристи з вадами зору змогли на дотик відчути, як виглядає найвідоміша в місті архітектурна пам'ятка. Встановлять скульптуру біля центрального входу в ратушу. Ірино, а ти знала, що Львів – це не перше місто, де встановлять копію архітектурної пам'ятки для незрячих? Так, в Ужгороді вже є подібний бронзовий макет. Там незрячі на дотик можуть відчути, який він – один із головних храмів міста. А ми тим часом продовжимо випуск новин. Трамваю на Сихів не дали дорогу. Сьогодні вранці один з вагонів під номером 8 втрапив у ДТП. У новенький низькопідлоговий, який спеціально закупили для довгоочікуваного маршруту, врізався легковик. Сталася пригода неподалік Верхнього Шувару. Водій автівки мав би пропустити вагон, втім цього чомусь не зробив, повідомляють у прес-службі патрульної поліції. Тож зіткнення уникнути було неможливо. Як наслідок, постраждали обидва транспортні засоби. Кермувальники та пасажири вціліли. На трамваї видно пошкодження на передній частині лакофарбові, а також вмятини. В автомобілі пошкоджене ліве заднє крило і фара. Яким повинне бути правове регулювання в інформаційному просторі? Відповісти на це запитання намагалися учасники конференції «IT-право. Проблеми і перспективи розвитку в Україні». За словами організаторів, особливість зібрання в тому, що це перша в країні конференція, присвячена інформаційним технологіям та праву як одному цілому. У приміщенні Інституту права та психології Львівської політехніки сьогодні зібралися більше 60 науковців та практиків. Серед них не лише українці, але й поляки, американці та іспанці. Говорили про закономірності та засади формування IT-права, про системи безпеки та моделі управління командами, що працюють у віртуальній сфері. Організатори своєю працею задоволені і запевняють, IT-конференція стане традицією. Сьогодні застосування інформаційних технологій і правові проблеми надзвичайно тісно пов'язані. На сьогоднішній день ми зібрали науковців і тих, хто займається IT-технологіями, щоб поговорити про ці проблеми. По-перше, це публічно-правові питання, це питання кримінального та адміністративного права і відповідальності, зокрема, за злочини у сфері кіберзлочинності. В мальовничих Карпатах живе дівчина Анна, з якою трапляються надприродні речі. Вона бачить віщі сни і коли згодом опиняється в центрі протистояння між повстанцями і радянськими військами, змінює людські долі. Такий сюжет стрічки «Жива» відомого львівського режисера Тараса Химича, яка за тиждень виходить у вітчизняний прокат. Роль Анни – кінодебют талановитої актриси театру Ольги Комановської. Напередодні прем'єри акторка завітала до Львова і розповіла нашим журналістам найцікавіші деталі стрічки. Героїня фільму – зв'язкова у пазі з каліченою долею. Вона пережила тортури і вистояла. Це реальна історія, яку перед смертю розповіла горянка Анна Попович. Її долю та її біль на екрані відтворює акторка Ольга Комановська. Актриса зізнається, зіграти таку особистість для неї велика честь і відповідальність. Тим паче, що сама Анна затверджувала її на цю роль. Каже, таке мале, худе, тобі треба їсти. Але, каже, точно таке, як я, тоді, коли була в переслідуваннях і в цей період її життя. Вона мене благословила, вона мені сказала, йой-йой-йой, донцю, каже, буде, то все важко, але з Богом. Лева
Цікаву частку сцен знімали у Горганах, безпосередньо на тих місцях, де справді відбулася ця історія. А от кадри допитів записували у Львові, в тюрмі на Лонського. Напередодні прем'єри стрічки франківчанка Ольга Комановська знову приїхала до міста Лева. На згадку про галицьку атмосферу Ольга шукає особливий сувенір. І як справжня жінка обирає автентичні українські прикраси. Наша таку хустку, йой, дуже гарно. Я приїхала, щоб зробити сюрприз одному своєму другові. Юрій Хвостенко. Він грає одну з головних ролей у фільмі «Жива». Я не знаю, правда, чи він є. Актор театру Заньковецької Юрій Хвостенко у фільмі виконує роль лейтенанта ворожої радянської армії. Він переслідує головну героїню, а потім закохується у неї і зрештою допомагає. Найважче мені, напевно, далася ця гра в грі, коли допитували героїню Анну. А я якби мав не показати свого відношення до неї справдешньої і знову ж таки зупинити насилля над нею якимось чином. Стрічка повністю відповідатиме назві, запевняє режисер фільму Тарас Химич. У живій не буде жодних ефектів монтажу, лише правдива історія. Це шлях особистості, яка для багатьох може стати моральним орієнтиром. Це символ самого життя. Ми почали 3 роки тому, навіть швидше, коли зустріли Анну Попович. Ну, звичайно, це було спілкування з нею протягом 2 років аж до смерті. Її почуття були сильніші за історію. Тобто, я як режисер старався передати от сенс її, що вона відчувала, як вона як жінка переживала це все. І воно зовсім інакше виглядає. Сама війна виглядає зовсім інакше. І тому, ну, і звичайно, кохання. Поринути в атмосферу війни і кохання цінителі історичної драми зможуть з 24 листопада. Саме тоді фільм з'явиться на великому екрані. Ніна Сукач, Олег Гонтарчук, програма «Очі». Таким цей день побачили наші журналісти. Якщо маєте цікаві теми, обов'язково звертайтесь на телефон безкоштовної гарячої лінії. Я ж прощаюсь до наступних випусків програми «Очі». Побачимось. Що на Луганщині завершують спорудження новенького басейну, в якому готуватимуть майбутніх олімпійців. Будують його за сучасними технологіями. Тут є душові кімнати та роздягальні. Окремо облаштували котельню та приміщення для очистки та підігріву води. А вже через тиждень тут розпочнуть свої перші тренування місцеві спортсмени. Открылся институт, и 4 факультета работает. А с вводом в эксплуатацию этого бассейна они собираются и 5-й факультет отдельно плавание открыть. Реконструкцию бассейну відкладали лише на початку 2015-го. Тут взялися робити капітальний ремонт. Новий басейн буде 25 метрів довжиною і 16 в ширину. Будівництво такого об'єкта коштувало обласному бюджету 13 мільйонів гривень. Отделочные работы по бытовым административным помещениям был проведен монтаж технологического оборудования, а также была построена модульная котельная на твердом топливе мощностью 450 киловатт. Сегодня работы находятся в завершающей стадии. Вот объект, планируется ввести объект в эксплуатацию 22 ноября. Ось в цьому приміщенні готується вода, яку буде безпечно заливати в басейн. Рідина проходить через 4 фільтри. Опісля очищення вона кварцується і підігрівається. Увесь процес повністю автоматизований. А ще в центрі відкриють ще один зал для важкоатлетів. Унікальність цього залу заключається в тому, що він не просто новий, ми його з нуля построїли, а в тому, що тут найсучасніший інвентар і сучасна технологія покриття пола, яка не травмує займаючихся. Спеціально для цього залу закупили обладнання, яке використовують для тренувань на міжнародних спортивних аренах.